Раз піднімаюся, щоб скатитися. А я що, дерево не врізався? І сюди один раз впав. Два. Але я не впав, сама оця тарілочка впала. Вона дуже швидка. Їде дуже швидко, тут так розкатало, що тут швидко. Тут піднятися в атаку, щоб будеш іти, ти ніколи тут не піднімеш. Бо тут. Зараз треба. Бо тут треба розгон. А! Це там не упав. Своїм розгоном. Я трохи. Ой, знаешь?